Честь! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже серйозну, поважну і потрібну штуку, як наголос в польській мові. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати польську, то вам варто знати лише одну річ. Наголос в польській мові стабільний. В українській мові наголос бігає. І часто, наприклад, якщо ви десь готувалися до ЗНО, так, якщо ви здавали ЗНО, ви знаєте, що це величезна проблема. Вічне питання – 11 чи 11? В польській мові зазвичай такого питання не виникає. Наголос стабільний і падає на другий склад з кінця. Навіть коли нам здається, що це максимально дивно і смішно. Навіть коли цей другий склад виходить першим у слові, наголос все рівно падатиме на другий склад з кінця. Тобто, наприклад, не уліця, як би нам хотіли сказати, а уліця. Не студент, а студент. І так далі. Другий склад з кінця. Як рахувати склади? В школі, напевно, вас вчили оце підборіддя ставити, але теж можна просто рахувати приголосні. Тобто на другу умовно приголосно з кінця. До цього треба звикнути. Це не так просто, як здається. В зв'язку з тим, що польська схожа до української, нам хочеться вліпити наголос так само, як в українських словах, особливо, коли вони дуже схожі, як от студент, так? Але потрібно просто призвичаїтися і робити це одразу, коли ви розпочинаєте вивчення польської, інакше це стане дуже поганою звичкою, не там ліпити наголос, і це дуже псує якість нашого мовлення. Все було б так класно і чудово, і це відео б займало аж одну чи дві хвилинки, але є дуже багато винятків. Польська мова – це мова винятків, вона страшенно багата на винятки. І наголосу це стосується також. Тому давайте спробуємо поговорити про слова, де наголос ми ставимо не так, не на другий склад з кінця. Ситуація номер один – це є минулий час, перша і друга особа множини. Чисто теоретично ми повинні би були сказати «ходжіліщми, куповаліщми», але це неправильно. Наголос тут буде ставитись не на другий склад з кінця, а на третій. «Ходжіліщми, куповаліщми», «ходжіліще, куповаліще». Тобто наголос буде зміщуватися. Так, якби цього ліща ми не ліпили, так, не додавали цих закінчень, і так ми ставимо наголос. «Ходжіліщми, куповаліщми». Тобто в минулому часі, в другій та першій особі множини ми наголос ставимо на третій склад з кінця. Також на третьому складі з кінця ми ставимо наголос в умовному способі однини. Польською це називається трибворунковий, умовний спосіб. Це коли ми говоримо, що б я зробив. Тобто ми кажемо «ходів бим, купував бим». Не «ходів бим, купував бим», а «ходів бим, купував бим». Тобто теж на третій склад з кінця. А в множині умовного способу на четвертий склад з кінця. Ходіли бишми, купували бишми. Четвертий склад з кінця. Ходіли бишми, купували бишми. Частки, до котрих ми додаємо особові закінчення. Це досить така вже ускладнена форма, тому що на початковому рівні ви їх рідко будете використовувати і бачите, а вже на середньому значно частіше, вони вам будуть дуже потрібні. Ми до них теж додаємо особові закінчення, як, наприклад, в минулому часі. До цих часток наголос теж буде ставитись по-іншому. Ми ставимо його на третьому складі з кінця. Абишми, гдибишми, жебишми. Наголос на третьому складі з кінця також падатиме в іменниках іноземного походження, здебільшого жіночого роду, на «ика» і «іка». Це такі слова, які в різних мовах будуть схожими, наприклад, математика, Америка, фізика і так далі. В таких випадках ми кажемо не математика, Америка, фізика, а правильно буде Америка, математика, фізика. Але, якщо чесно, я ні разу не чула від поляка математика. Зазвичай всі кажуть математика. Слова з арци, віце, екс. Наприклад, арцимістр, віце-крул, екс-монш. Тут теж ми маємо наголос не на другому складі з кінця, на жаль. В деяких числівниках, які треба просто запам'ятати. Це є у нас 400, не 400, 400, 700, 800, 900. Оці числівники треба запам'ятати. Ми в них ставимо наголос не на другий склад з кінця, а на третій. Тепер до найцікавішого. Якщо ми маємо два односкладові слова, які стоять поруч, то в такому разі ми читаємо їх як одне слово і наголос падає на другий склад з кінця. Як за правилом. Що таке односкладові слова? Це короткі слова, які мають один склад. Наприклад, «не мам», «не знам», «для мне». Є ще така цікава штука, як наголос
в реченні. Насправді в польській мові це дуже важлива річ, тому що якщо ви опануєте оцей наголос в реченні, щоб його опанувати, то просто доведеться багато спілкуватися і слухати польську, то в такому разі ваш акцент, він поступово буде кудись діватися. Наголос в реченні – це те, що робить польську польською, мені здається. Це емоції. По суті, це є наші емоції. Це коли ми виділяємо в реченні якесь одне слово. Вважається, що в польській мові найменш наголошене перше слово, а найбільш наголошене останнє слово в реченні. Насправді це не завжди так. Якщо ми спокійно розмовляємо, то напевно. Поляки розмовляють найчастіше досить емоційно. І якщо ми хочемо якесь слово в реченні підкреслити, то ми якраз його і підкреслюємо оцим наголосом в реченні. Отаке зараз слово наголосом. Наприклад, якщо ми кажемо спокійно, то кажемо «Jutro jedziemy na vacacje». Так, ми трішечки змістили наголос на кінець речення. Але якщо ми хочемо підкреслити, що ми їдемо саме завтра, то ми скажемо «Jutro jedziemy na vacacje». Або якщо ми хочемо підкреслити слово «jedziemy», то скажемо «Jutro jedziemy na te vacacje». Тобто ми їдемо таки на ті канікули завтра. Тому от тут якраз наголос в реченні – це наші емоції. Умовно найбільше виділяємо останнє слово, але на практиці те, що ви хочете підкреслити в цьому реченні, це робить мову живою. Підсумовуючи коротко все вище сказане, чисто на мою думку, найважливіше – це запам'ятати чи слівники, ті, про котрі ми згадували, по типу «щедемсет», «овшемсет». Це запам'ятати, як ми ставимо наголос в минулому часі, так, і не ліпити його де попало. І також в умовному способі, тому що вони мега часто використовуються. Це найважливіше. І пам'ятайте, що мова – це жива структура, і що в реченнях ми теж часом емоціонуємо і ліпимо наголос, міністує. Дякую вам дуже за перегляд. Сподіваюся, що вам було це потрібно. Сподіваюся, що не було дуже нудно. Бажаю вам успіхів у вивченні польської мови і тренуйте наголос. Пам'ятайте по другий склад з кінця. Це максимально важливо і одна з найчастіших помилок початківців. Чим більше ви затягнете з правильною постановкою наголосу, чим більше ви затягнете з тим, щоб його контролювати, бо його доведеться контролювати, тим вам потім буде важче позбутися від поганої звички ліпити наголос не там, де треба.